Вітаю вас, друзі, на каналі Миколаїв. І, як завжди, у цей час ми працюємо в прямому ефірі. Час хвилюватись, і сьогодні ми з вами будемо хвилюватись про перерахунок пенсії з 1 травня 2017 року. Нам допоможе начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова. Я нагадую, що ми працюємо в прямому ефірі. Наш контактний телефон 47 63 37. Телефонуйте, ми чекаємо на ваші дзвінки. Наталія Васильівна, доброго дня. Доброго дня. Христос воскрес. Воістину воскрес. Спасибі, що ви приїхали до нас в студію і щоб разом з нашими глядачами похвилюватись. І сьогодні ми хвилюємось про перерахунок пенсії з 1 травня 2017 року. Незважаючи на те, що зараз триває пасхальна седмиця, але час хвилюватись все ж все одне існує. І тому хвилюємось про перерахунок пенсії. Будь ласка. Доброго дня ще раз, але я хочу сказати, що особливо хвилюватись нема чого. Розмов на сьогодні у всіх засобах масової інформації дуже багато про перерахунки пенсії. Але я хочу всіх заспокоїти, що розмова про перерахунки буде йти ще довго в зв'язку з тим, що в цьому році в бюджеті держави на 2017 рік заплановано два перерахунки пенсії з розрахунки мінімального прожиткового мінімуму для людей похилого віку. Це з травня з розрахунку 1312 та з грудня місяця 1373 гривні. Ці гроші по цих розрахунках закладені в бюджеті і держави, і в бюджеті Пенсійного фонду. Тобто це стало те, що буде з розрахунку цього прожиткового мінімуму для людей похилого віку. І цей перерахунок передбачений, так? Так, воно передбачено і заплановано. Але чому хвилюються люди і телефонують? Бо багато чути розмов нашого керівництва і міністра соціальної політики Реви, і прем'єр-міністра, які кажуть про пенсійну реформу. Але закону, і багато людей телефонують, хочуть проконсультуватись, яким чином буде зроблено цей великий перерахунок і що їх чекає. То хочу сказати всім на сьогодні, що навіть немає проекту сьогодні тих перспектив, які будуть підготовлені до майбутніх перерахунків. Тобто чутки є. Так, це все в плані розмови. Останній раз чула міністра соціальної політики Реви, який наголосив, що десь може за 2-3 тижні законопроєкт буде підготовлено і направлено в Верховну Раду для розгляду і майбутнього перерахунку. Планується цей перерахунок зробити десь в жовтні поточного року. Але про це ми з вами ще будемо зустрічатись і будемо розмовляти. Якщо я сказала, що по тим перерахункам, які передбачені, заплановані в бюджеті кошти, і я знаю точно, що вони будуть, і ми будемо розмовляти зараз, то про майбутній перерахунок, який ще немає законопроекту, гроші в бюджеті Верховної Ради не передбачені, вони ще не прораховані на шкалт, як воно буде запропоновано для того, щоб перерахувати і обрахувати ці суми, які треба буде додатково як на всю Україну, так і для нашої Миколаївської області. То ми згодом з вами зустрінемось і на цю тему будемо розмовляти. А зараз похвилюємось про день сьогоднішній, так Наталія Васильівна? Так, на сьогодні ми вже знаємо і можу сказати, що у нас окремо рахуються пенсії військовим пенсіонерам, окремо громадянським пенсіонерам. І якщо військових пенсіонерах у нас 20 тисяч і 310 тисяч громадських, а військових 20 тисяч, то по військовим ми вже на 1 травня обрахували по новому прожитковому мінімуму для людей похилого віку. І ці розрахунки, що у нас пройшло? Обрахували всі
пенсійні справи, і з 20 тисяч 9700 пенсіонерам отримують підвищення. В середньому це підвищення для військових буде десь в середньому 90 гривень на людину. Але це ми ж знаємо, що середнє, у когось це буде 10 гривень, у когось це буде 120 чи більше гривень. Взагалі 90 гривень у напрямок підвищення, так? Так. Так, так. Але ще раз повторю, що це військові пенсіонери. По громадським пенсіонерам перерахунки будуть у нас проведені 27 квітня. Ми підводимо, закінчуємо вже виплату. 25 числа буде останнє фінансування квітня місяця, і ми завершимо виплату пенсії в квітні і зачиняємо, як ми кажемо, машини на перерахунок пенсії для підготовки уже відомостей на травень місяць з урахуванням цього перерахунку. Але хочу зауважити всім. Перерахунок буде зроблено всім. Але не всі отримають підвищення. Ми вже стикаємось з людьми, які і в студію нам зателефонують, і звертаються до нас, що є і понаднормативний стаж. А ми знаємо, що у кого у жінок 20 років до жовтня 11-го року, а потім 25 повинно бути у чоловіків, 25 до жовтня 11-го, а після 35 років. І у кого є понаднормативний стаж, то там ми додатково рахуємо із розрахунку мінімальної пенсії, який є мінімальним прожитковим мінімумом. І у таких людей повинно бути зростання пенсії. Але ті люди, які стикнулись з тим, що підвищення немає, і ми проаналізували ці справи, це значить, що у попередніх роках ці пенсіонери отримували індексацію пенсії. Після перерахунків індексація сьогодні не проводиться, і розмір на підвищення, воно зменшує розмір індексації. І виходить, в середині пенсійної виплати составляючі змінились, але на загал розмір пенсійної виплати не збільшився. Наталя Васильовна, а знаєте, що не зовсім зрозуміло? Якщо немає підвищення, навіщо тоді перераховувати пенсії? Ну, це ж не всім. Це не всім. От, як я вам сказала, з 20 тисяч пенсіонерів перераховано всім. Але 9700 отримують надбавки. Ми ж повинні перевірити. А, перевірити обов'язково. Розрахунки проводимо по всім. Але перше, працюючі пенсіонери перерахунку не підлягають. Вони взагалі не підлягають. Саме на сьогодні по прожитковому мінімуму, по зміні прожиткового мінімуму, ми працюючих пенсіонерів не перераховуємо. Цей пенсіонер має право, як тільки він звільняється з роботи, принести нам трудову книжку, написати заяву, що він звільнений з роботи, і ми тут же перераховуємо по останньому прожитковому мінімуму з наступного дня, як тільки людина звільнилась. То ми йому проводимо вже перерахунок індивідуальний в цьому напрямку. Але хочу наголосити, що людина може звільнитись, побути вдома, але щось недостатнє, і вона піде знов на роботу, то такій людині вона повинна опять знову прийти до нас і повідомити нас, що вона працює. Що вона вийшла на роботу. Що вона вийшла на роботу. А якщо вона не повідомить? Люди багато не повідомляють і кажуть, що в звітах підприємства вам звітує, що воно прийняло нас на роботу. Але воно звітує про перерахування єдиного внеску фіскальній службі, і до нас ці дані доходять лише на третій місяць. І ми продовжуємо виплачувати, це буде переплата. Потім ми цю переплату ставимо на відрахування і на погашення з боргів.
От, людина скаржиться, ви повинні знати, то у нас чітко у всіх заявах на призначення та перерахунок пенсії написано, що людина повинна нас повідомити. І це доцільно, щоб не було непереплат, щоб ми потім не з'ясовували якісь свої обставини. Тобто, щоб не було неприємностей саме так. Для працюючого пенсіонера, він повинен так. Повідомити вас, що ми вийшов на роботу. Не зразу, потім ми з'ясуємо, що він mm-hmm. працював, що є переплата, і ми ставимо на утримання. Люди незадоволені, але є стаття 50-го закону нашого, де ми чітко визначаємо, приймаємо рішення комісійне і ставимо переплати на утримання, і по 20% ми утримуємо з розміру пенсії. Наталія Васильівна, у нас є дзвінок, давайте послухаємо. Да, алло. Будь ласка. Алло. Це я, житель міста Ніколаєва, працівник 61-го заводу. Стаж у мене около 50 років. Но на пенсию пойти пока не можем, из-за чего, что зарплату нам не выдают два с половиной года, короче говоря, нам не выдают зарплату. Пенсионный фонд нам тоже не перечисляют деньги. Вот что нам делать, как нам достучаться, добиться, чтобы нам тоже какой-то сделали перерасчет? Справа в том, что вы рахуетесь працюючим пенсионером. Отримуєте ви заробітну плату, не отримуєте, це якби в законі не прописано розмір виплат працюючому пенсіонеру, який розмір повинен бути. Все, ви стоїте працюючим пенсіонером. Перерахунки всім працюючим пенсіонерам ми не робимо, я ще раз повторю. По тих моментах, що підприємство не виплачує заробітну плату і не перераховує єдиний внесок, цей період вам не йде до страхового стажу. В трудовій книжці у вас записано, що ви працюєте на цьому підприємстві, але пенсія нараховується по страховому внеску, про страховому виплату. За вас підприємство не перераховує внески. Це не лише ви, це дуже багато підприємств. У нас лише страхових внесків біля 60 мільйонів по області боргів пенсійного фонду і десь біля 250 мільйонів у фіскальній службі. Це проводяться роботи через суди по тому, щоб вернути заборгованість до бюджетів. Але вам не перерахують. Угу. На жаль. Але у нас є знову дзвінок. Алло? Алло? У мене такий вопрос. Вот пенсионерам, которая была перечислена в 2012 году, индексация была сделана, да? У меня теперь вопрос. Вы нас что, пожизненно теперь обрекли на одну и ту же пенсию? У нас никогда теперь повышения не будет. Если вы скажете, что пенсия там на бумаге повышается, я вам скажу, с 2012 года по сегодняшний день у меня перечислили 15-16 гривен, то есть где-то 1%, вместо того, как говорят, что 10% повышения пенсии идет. То есть у меня еще долг, извините, 140 гривен. Это хватит мне выплачивать пожизненно. Я его не выплачу до конца своей жизни. Вы на это нас обрекли? Или зачем вы делали эту индексацию на инфляцию? Мне очень приятно, что вы говорите «вы», что это я делала. Я здесь для того, чтобы озвучить вам законы, которые приняты. Изменить эти законы ни я, ни любой работник органов пенсионного фонда не имеет права. Мы, как все подконтрольные организации, которые связаны с выплатами, с деньгами, проверяемся и аудиторской фирмой, и прокуратурой, и контрольно-проверочными всеми организациями, потому что это деньги. Еще раз повторюсь, на сегодня в месяц 330 наших тысяч пенсионеров получают почти 600 миллионов гривен в месяц. Поэтому все деньги под контролем и считаются. Я вам озвучиваю и рассказываю, и причем, я так понимаю, вы очень знаете свои пенсионные выплаты, раз вы говорите, что у вас там еще 140 гривен индексации.
И на сегодняшний день я понимаю, что с мая месяца вам ждать повышения не приходится. У вас 140 гривен уменьшится на какую-то долю вашу, может быть, на 60 гривен, а разница еще останется. Единственное, что вы слышите, что с октября месяца будет, я бы не хотела сегодня более подробно говорить те, как бы, прожекты, перспективы, которые говорит кабинет министров, но если они примут повышение на перерасчет средней по Украине 3700 гривен, то, уверяю, у вас будет повышение. Но, опять же таки, разные информации с разных средств массовой информации, потому что как такового проекта закона еще нет. Ни я его не читала, его нет в природе, его никто не читал. Рева сказал, что только числа 16 мая этот проект будет подан Верховному Совету. Вот тогда мы посмотрим, все ли пенсионеры там будут подлежать перерасчету, или те пенсионеры, которым назначено тоже до 2012 года. Я не могу сказать о справедливости. Я говорю так, как оно будет. Может, мне тоже неприятно, когда люди приходят и мне говорят, вот как вы сказали, вот вы. Я всех уважаю и никому зла не желаю. Наталья Васильевна, но вы должны тоже понимать, что вы представляете пенсионный фонд, да, поэтому я и принимаю, да, поэтому в свою как бы сторону. И вы вот здесь не в смысле, чтобы вас обидеть эти телезрители. Нет, наши. Я каждый год, да, из года, когда политики начинают говорить, что у нас плохой закон, я всем говорю, что наш закон очень хороший, его просто нужно выполнить. И на 1 января каждого года нужно пенсионерам пересчитывать по новой средней. Тогда все будут в социальной справедливости. Но на сегодняшний день, с 2007 года, был последний перерасчет с 1197 гривен. Все, вот это то, что я могу озвучить и сказать всем. У нас снова звонок. Алло, говорите. Алло. Здравствуйте. Здравствуйте. Я сама Баштанского района. Трудовий стаж в мене 63-го года. Трудовий стаж мій начався з 84-го года. Ось зараз. Сама родилась, воспитала четверо дітей. Робила до 99-го года в колхозі. Потім колхози розпалися. Я поїхала в город, робила почти 15 год реалізатором на ринку. Тепер в мене здоров'я немає. Я їздила в Баштанку, хотіла хоча б якусь долівую пенсію, щоб мені дали. Тому що два інсульта перенесла через 9 місяців один за одним. Грижа в мене на позвоночники такі, що я не зігнутися, не розігнутися. В дане время, да, іноді бігаю по полям, щоб заробити якусь сотню собі на хліб. Но чи маю я право зараз піти на пенсію, так як у мене стаж начався з 84-го і закінчився, це офіційний трудовий, 99-м, плюс у мене ж йшло по 3 роки на декретну, на дитину, так як мені об'ясняли, воно вважається. І то, що я не оформлена проробила, де взяти ті справки, чи вони мені підійдуть іще, щоб я могла піти на пенсію, чи хтось мені дасть довідки ті. Я зрозуміла, але я в нашій студії, глядячи всім в очі, кажу, якщо ви не оформлені і ніхто за вас гроші не перераховує, то про яку пенсію може бути мова? На сьогодні жінки виходять лише у свій вік. 2 роки назад можна було ще піти в 55 років, але при умові, що у вас 30 років страхового стажу. Ви сказали, що ви 15 років пропрацювали на ринку. Якщо навіть ви 15 років пропрацювали на ринку до 2010 року, я ж не знаю, в який період ви 84-й називаєте, то тоді не рахувалось відрахування до пенсійного фонду, рахувалось у днях. Це може в місяць бути 2-3 дні по тим відрахуванням, які у вас є.
Тому на сьогоднішній день, якщо ви перелічили нам сьогодні всі свої проблеми з вашим здоров'ям, то вам треба звернутися до лікаря, щоб вас послали на медико-санітарну експертну комісію і визначили стан вашого здоров'я. Якщо вам дадуть інвалідність, хай третьої групи навіть, то ви прийдете і оформите пенсію. Я розумію, у вас 15 років є стажу, то тоді можна розмовляти про призначення вам пенсії по інвалідності. Іншого долівої для вас ніякої не буде. Це, ну, от такий порядок. Ну, але порядок є порядок, Наталія да. Василівна. Ну, продовжимо, повернемось. Тобто ми визначили, що ми не перераховуємо працюючим пенсіонерам. По дітям війни залишається надбавка, яка виплачується дітям війни в розмірі 66 гривень 43 копійки, яка була, тобто вона не збільшується. Для осіб, які отримують пенсії по втраті годувальників військовослужбовців, пенсія мінімальна складає 2624. Якщо вона по розрахункам військового, який помер, буде більше, то там виплачується в більших розмірах. Але мінімальна пенсія – це 2624 гривень. На сьогодні зайшла розмова, хто сплачує, хто не сплачує. Ми з вами з січня місяця переймаємось ще проблемою, що збільшили мінімальну заробітну плату – 3200. І якщо раніше було 1600, і у нас всього лише 3,5% працюючих отримували менше, ті, які офіційно працювали, і ми їм рахували за цей стаж пропорційно перерахованим внескам, то це було менше місяця. На сьогодні кількість людей, які не отримують 3200, зростає. І хочу вас попередити. Дивіться, ви йдете на роботу. Ви знаєте, ви повинні знати ваші права. Вам пропонують підписати угоду цивільно-правового характеру. Вам виплачують 2000-3000. Так, це на підставі закону. Але перерахування не дасть вам зарахувати до пенсійного стажу місяць. Це буде пропорційно. Наталія Васильовна, у нас є ще дзвінок, і ми встигнемо послухати. Будь ласка, ми вас слухаємо. Алло. Алло, здравствуйте. Здравствуйте. Я проживаю в городі Николаєві. Я на пенсію ушла в 55 лет, ну, так як мені було 55 назначено. Но я не доработала по возрасту полгода. У мене стажа 36 лет. Тобто у вас за 6 місяців уменьшається на кожне 0,5%, так? Да, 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 да. Угу. Пенсія 949? Ні, 1217 гривень. 1217. Да. Ну, на сьогоднішній день перерасчет вам буде произведен, но буде ли увеличение, я сказать не могу. Это то, что вот предыдущая женщина звонила, говорит, можно ли на долевую. Вот такие люди, как вы, уходили, да, имели право 55 лет, 3, больше 30 лет стажа на каждое пол, ну, на каждый месяц на 0,5 ставки. 36 лет стажа у меня я уходила. Да, но вы ушли на 6 месяцев раньше, мы за каждый месяц 0,5% у вас пенсии забираем, и сегодня она у вас увеличится, но мы все равно эти 0,5% у вас заберем. И это скажите, будет... пожалуйста, а я вот если я еще на данный момент еще работаю, я могу как-то полгода этих... Подождите, вы работаете, а вы сообщили, что вы работаете? Да, у меня высчитали денежку, да. Ну, вам еще и как неработающий не пересчитывается. Ясно. Если я уволюсь до мая месяца, мне будет какой-то... Но перечет? Здесь нужно посмотреть, сколько вы наработаете стажа. Если вы эти 6 месяцев наработали, чтобы вы ушли на чистую пенсию свою. Понимаете, нет, если вы не доработаете, то мы опять будем у вас уменьшать. Год это... у меня будет. А? Год будет стажа, который зафиксирован у меня в этом самом, будет... Ну, это нужно прийти в пенсионный фонд, чтобы просмотрели.
Вы же понимаете, так визуально на пальцах сложно посчитать. Если, как вы говорите, то вы должны уже пойти не на ту долевую, которую вы уходили, а в связи с тем, что после перерасчета вы добавили тот необходимый стаж, то у вас должны вы уже будете пойти на полную пенсию. Наталья Васильевна, вибачте, але у нас залишилось, вибачте, наші глядачі, але у нас залишилось пів хвилини, щоб зробити резюме. То я вважаю, да, ми всі хвилюємося, бо живемо за ці гроші, які отримуємо з офіційних джерел. Але все буде, всі розрахунки будуть проведені в автоматичному режимі. З травня місяця, з 4 травня ми розпочнемо виплату травня місяця і закінчимо його, незважаючи на свята, в установлені дні, як положено, пропорційно, без, вважаю, що без порушень. Але результати ви розумієте, у кого будуть, вони будуть, у кого ні, значить індексація з'їсть чи ще якісь моменти. Але будемо чекати, в травні місяці, я думаю, що ми з вами зустрінемось, коли вже проєкт буде опубліковано, і поговоримо, що нас чекає у жовтні поточного року. Почекаємо, що нас чекає у жовтні. Спасибі вам, Наталія Васильівна. Друзі, сьогодні з нами хвилювалась начальник головного управління Пенсійного фонду України Миколаївської області Наталія Єфремова, а хвилювались ми про перерахунок пенсії з 1 травня 2017 року. Ну а зараз вже не хвилюйтесь, адже часу немає. На все добре.